якщо ви хочете знайти друга, ну або подругу, врятувати життя тварині, то наступні 15 хвилин саме для вас. Долучайтеся, донатьте, не обирайте собі улюбленця. В цьому допоможуть гості в нашій студії. Тетяна Гладишева та Олена Садовська, волонтерки благодійного фонду «Київські хвостики». Я правильно кажу? Так, ну вітаю вас, пані. Доброго дня. І одразу зверну увагу наших глядачів, що внизу екрану зараз бачите, чи побачите, ось я просто монітор, вже бачите, так. Номер телефону притулку, звідки ви можете, от просто сьогодні, якщо захочете, забрати тварину. За QR-кодом ви можете задонатити на потреби закладу. І знаєте, ми з вами частіше за все збираємо на армію. Це безумовно надважливо. Але те, як ми ставимося до тварин, виявляє те, які ми люди. Ми ж знаємо, що культура чи рівень людини проявляється в тому, як вона ставиться до того, хто не може їй чимось завадити. Якщо ви хочете бути людиною, зробіть добру справу. Тим паче, можливо, ви давно мріяли про домашнього улюбленця, якого ви просто зараз можете врятувати і дати йому класне і якісне життя. Отже, пані, я дуже радий вас вітати. Дякую, що прийшли. І радий вітати. Це хто у нас? Це тут? Джозеф. Джозеф? Герда. Герда. Супер, Джозеф і Герда. Ну, Джозеф не частіково Джозеф. Це просто Джозеф. Хотів запитати, ну, хотів пожартувати, але як завжди погано. Розкажіть, будь ласка, про притулок. Пані Тетяно, я так розумію, що насамперед це до вас запитання. До обох, звісно, але про притулок. Де він розташований, скільки там тварин? Ну, взагалі, що це за заклад? Це благодійний фонд «Київські хвостики». Він був заснований ще у 2019 році, ще до повномасштабного вторгнення. Засновники, дівчата не могли просто більше дивитися, як страждають тварини на вулицях. І ну, вони, і всі ми хотіли додати якусь свою частинку, врятувати тварин, зробити їх життя трошки краще. І забираємо тварин з вулиць, виліковуємо, якщо це потреба, відгодовуємо, бо вони дуже часто в страшних умовах живуть, і всілякі вірусні хвороби у них є. І потім, коли все вже добре, вони вакциновані, стерилізовані, знаходимо їх в чудові нові родини. Супер. От розкажіть, будь ласка, от про Джозефа, наприклад. Так. Він сам про себе поки що не дуже хоче розказати, але новому другові обов'язково розкаже. Обов'язково, так, він впевнений. Він був рясований після підриву Каховської дамби з Херсону. У нього взагалі така серйозна і страшна історія. Подзвонила жінка, медсестра з лікарні. Від них привезли людину, чоловіка, евакуювали. І саме він попросив рятувати його котика, який знаходиться в підтопленій частині. На той момент цей котик вже, Джозеф наш чудовий, тиждень сидів на першому поверсі. Справді, думали, що нема вже надії врятувати, але змогли. Він був виснажений, але живий. І ось тепер він от з нами, чудовий, прекрасний котик. Зараз це трохи сором'язливо, але так він активний, ні, дуже гарний. Трошки ніякого, так, я його дуже розумію. Так. Йому десь 4 роки, він такий дуже симпатюга велика. Ну так, помітно. Так от. А скажіть, будь ласка, от, ну, можливо, не дуже коректне запитання, але ну, Джозефа, якщо зараз хтось закохається просто в цього чудового кота, і так само, як в чудову котицю на ім'я Герда, можна буде дати притулок? Звичайно, є номер, по якому всі бажаючі можуть подзвонити. Ми поговоримо, проведемо співбесіду, познайомимося з людьми. І потім під договір, бо щоб він обов'язково попав в хороші руки, так. Це договір встановлення стандартний. Ми привозимо самі, передаємо. І потім, якщо просто, щоб нам писали, як вони в нових сім'ях, присилали їх фото, відео, ми завжди дуже радіємо тому, як вони влаштовуються, як вони все класно. Я думаю, що тварини радіють навіть іще більше, так? Це ж таки, дім знайти, це найголовніше. Пані Олена, Герда, звідки вона у вас і що це за, яка її доля, що ви знаєте? Герда у нас з Миколаєва. Миколаєва. Де були гарячі точки саме, евакуація йшла. Так само евакуювали тваринок, які потрапили в таку ситуацію, коли евакуювали людей і тварин, то просто вивезли її з Миколаєва. Так.
Вона не травмована? Ну, як не травмована? Всі тварини, які з нуля, з нуля, вони всі виснажені дуже емоційно і фізично. І тому реабілітація завжди довга. Зараз вона все, вже вона готова, вона красуня, вона спокійняшка. Спокійна така абсолютно. Собі, от спокійно. Дуже, дуже гарна, красива кішечка. Як, ми можемо навіть і подивитися, який в неї шикарний хвост. Так, дивіться, дивіться. Краса. Ось мені просто, дивіться, мамочка, папочка, я дивіться, яка красива. Візьміть мене, будь ласка, в родину. Ось така гарна кішечка. Дві абсолютно чудові тварини. Скажіть, пані Олено, вибачте, пані Тетяно, перепрошую. Як взагалі з'явився притулок? От вам просто було шкода бездомних тварин, безпритульних? У нас ось дві засновниці, причому одна з них програміст, інша художниця. І от вони, так, було дуже шкода тварин, не могли просто стояти осторонь. І вони заснували, потім вже ми всі підтягнулися. Просто бо... люди є люди. Так, небайдужі люди. Так. На волонтерських засадах у всіх нас є своя робота, але ми, крім цього, не можемо споглядати, як їм тяжко, як їм погано. Хочеться зробити щось для них. Хоч якийсь маленький вклад. Це точно. Я зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви пам'ятаєте, от зараз ви бачите номери телефону і QR-код на екрані. Це означає, що ви можете зателефонувати. Якщо вам сподобався хтось з цих чудових котиків, це кіт Джозеф, це кішка Герда, будь ласка, ви можете всиновити цих тварин, це правильно називається? Адопт, так? Або будь-яких інших тварин з притулку, є притулок, є тварини, вони чекають на домівку. Ну, а крім того, притулку, це логічно, потрібні гроші на утримання тварин. Скільки, до речі, тварин? Більше 120 котиків і біля 20 собачок. От так. Бачите, потрібні просто кошти на утримання. Давайте будьмо трошки людьми і відскануємо QR-код і надішлемо якусь суму. Я думаю, що будь-яка сума згодиться, і нас просто багато. Ми робимо чудові речі, ми допомагаємо армії, ми збираємо на такі речі, що, ну, я не знаю, комусь скажи, навіть не повірять, ну, якби на війна 2 роки. Раніше, якби нам сказали, ми би не повірили. Ну, на їжу і на утримання поки що безпритульних тварин, я думаю, ми теж здатні скинутися. Розкажіть про власні потреби, на що потрібні кошти? Ну, я так собі, я теоретично прикинув, так? А насправді? Ви знаєте, найперше, як не найстрашніше, це ветеринарія, бо вони дуже до нас потрапляють виснаженими, і як і люди теж всі хворіють, тваринки, і ветеринарні послуги зараз, ви розумієте, дуже дорогі. Тож ветеринарна допомога, ліки, лікування, стаціонар, потім дієти, бо багатьом після усіх цих випробувань, що вони перенесли, потребують спеціальні дієти для нирок, для печінки і корми спеціальні. Ми співпрацюємо з міжнародними фондами, і вони надають нам звичайну гуманітарну їжу, і ми, до речі, її розподіляємо теж між іншими притулками. Тобто ви ще граєте роль такого хабу? Ну, можна так сказати, так. Да. І ми, вони нам надають, а ми в гарячі точки, до військових. До речі, багато тваринок у нас саме з передають військові. І по всій Україні. От, а саме на таких ось потреби вологий корм для котиків, на утеплення вольєрів взимку для собачок, на буди, ось звичайні буди собачок теплі, щоб вони гарно почувалися взимку для величих собачок. Ось для це так потрібні кошти. Ще раз звертаюся, ви бачите QR-код зараз на екрані, будь ласка, донатьте, не пошкодуйте, пари, трійки, там, можливо, десятки чи сотень гривень на тварин, ну, їм теж треба жити, вони теж істоти, і, можливо, навіть краще, ніж деякі люди, це точно. Пані Олена, ви евакуювали тварин, я знаю, що з Херсону, зокрема, так, а в чому складність, ну, як взагалі у вас вистачило сил? Ну, тому що там людей вивозили, ви вивозили в тому числі і тварин. Що вами рухали? Ви знаєте, після того, коли ми всі почули про цю страшну трагедію, протягом доби, протягом,
Приблизно от сьогодні ми впізнали цю новину, і вже ввечері почали всі збиратися. На складі фонду, що є, клітки, переноски, що шукати ці автівки, транспорт, обзвонювати всіх людей, хто готов їхати. Он Танюша з своїми дівчатами одразу шукали перетримки, хто може прийняти тваринок, якщо важкі будуть. Ну, дуже швидко ми всі зібралися, ми їхали в перший. Особисто я, у мене було дві місії. Перша, ми їздили з фондом «Вівакот». Це хлопці, вони евакуюють, евакуювали, і гуманітарку возили, і автівки ганяють для фронту. З ними у них два буси, ще волонтери були з Черкас з нами, і ми поїхали разом. До речі, приїхали в Одесу одразу ті, хто вже перші були волонтери там на Каховці, там вже вони знали, що потрібні човни, там багри, сокири, якісь троси, просто, ну, люди вже знали, що потрібно. І, ну, це були з Одеси, з Миколаєва, вони ж там ближче, тобто, вони там одразу. Просто треба було розбирати якісь... Ми ще нічого не бачили, як воно ж все виглядає, і коли ми приїхали, якщо вон Таня фото кидала, вам там є, просто дахи одні, все затоплено, або двоповерхові... А де рятувалися тварини? На дахах? На дахах на деревах, сиділи, там, так. Десь? Ми виїжджали на цей берег. А спочатку приїхали в перший день, у нас були човни резинові надувні, але ми зрозуміли, що це краще якийсь дерев'яний старенький човен, бо, ну, найскладніше було то... Плавучого, гострих кутів, так, грубо кажучи. Так, провода, оці всі дроти, торчащі антени. І плюс найстрашніше, що місто під обстрілом постійно. Ви потрапляли постійно, так. І летають дрони-розвідники, а ми вже на воді, наприклад. Ну, так. І починається обстріл. Так, і починається повністю. Обстріл. І це, ну, це було жахливо. Страшно. І перший день ми евакуювали, я не знаю, в перший день, ну, тварин, можливо, 20-30, просто на дахах, просто сидять котики, вони песики. Вони до вас йшли? Ну, не тварини всі. От у біді, як вони поводяться? Ви слухайте, настільки по-різному, як і люди, хтось панікує, намагається десь заховатися і рятуватися сам, або нікому не довіряє. Деякі просто, коли бачили нас, там були такі зворушливі історії, що кішечка просто почала виносити нам кошенят по одному і давати в руки. Просто. Ми підпливали, хлопці, дотягувались, там якась купа вже там всяких ветки, сміття нанесло. І бачимо, кішка сидить. Ми до кішки, вона ні, не дається в руки. Ми туди, вона раз зникла і кудись побігла. Ну, все, не вийшло. Давайте, хлопці, залазять на ту кришу. Вона виходить і тримає в зубах. Трьох кошенят винесла. Ну, сама дуже боялась. Ну, коли бачить, що вже в човні сидять її кошенята. Да, все забрав. Дуже, дуже розумні. Розуміють, ну, напевно, більше, ніж люди. Да, і це було, звісно, да. І курочки були накриті. Бо просто на дахах кури. Ну, кур – це просто свійські. Свійські, так. Були кіз, вивозили просто. Так. Ну, ну, яких лише ну, я перепрошую, звісно. Ви знаєте, це, да, це було... Де ви їх поділи? У вас притулку, кози чи що? Ні, там було з самого початку дуже... Там великий відсоток тварин, яких ми витягли звідтіля. Це вже місцеві, які... Ну, почала вода прибувати дуже швидко. Ось я слухала, там, ну, просто вони почули вибух і... За півгодини вже було води, ось, все, отак. І там вони хапали всі там документи, якісь речі, вибігали, хто встигав. Деякі не встигали відв'язувати навіть тварин. Тобто тварини і, ну, все, гинули, просто гинули. Деякі відпускали, і вони вже там на бережку. У нас було багато заявок, до речі. А просто адреси, приблизно ось така адреса, в мене там песик. А якщо у вас вийде туди підплисти, то да, ми підпливали, коли знаходили живим, коли ні, ну, це така історія. Окрім суто Херсонщини і Каховської трагедії, знаю, що вашому фонду, пані Тетяно, передали цуценят з Авдіївки. Так.
Яка їхня доля? Так. Що з ними? Загалом спочатку було 8 цуценят, там мама героїня в них. Чотири цуцика одразу розібрали побратими, сім'ї побратимів військових. Один вже у нашого бухгалтера і живе своїм щасливим життям. А чотири ще чекають своїх господарів, чотири дівчинки, так що якщо хто хоче, ось вони на екрані, вони просто гарні. Зараз трохи підросли, які але да, ось отак от вони жили з мамою під обстрілами, буквально на лінії фронту. Панство, до кольору, до вибору, що називається, будь ласка, якщо ви мріяли про домашнього улюбленця, про партнера, про друга, будь ласка, ви зараз можете його знайти, ну, не одразу, не отак от за секунду, але ви маєте ще пройти, до речі, співбесіду, адже люди, які от зараз тут присутні і розказують про своє абсолютно героїчне життя, вони підходять дуже відповідально до цього питання так званого всиновлення, так тварини, адаптації, так прийняття, і не будь-кому. А разом з тим нагадаю, що той телефон, який ви зараз бачите внизу екрану, це от телефон притулку, куди можна зателефонувати і виявити бажання стати прийомною родиною для тварини. QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це QR-код для допомоги притулку, для того, щоб у людей просто були гроші на утримання цих поки що безпритульних тварин. Але сподіваюся, що ви будете користуватися не тільки QR-кодом, але й телефоном. І хтось знайде свій дім. Панство, я розумію, що ну, це точно не прибуткова організація. Як довго ви плануєте це робити? У вас є плани ну, на життя? Ви розумієте, про що я? Ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Так? І хоча дай Бог, щоб ваш притулок був тимчасовим місцем тримання для тих тварин, які потрапляють, і всі тварини знайшли дім, а тим не менше, які перспективи? Як довго ви зможете це продовжувати? Ну, сподіваюся, все життя. Ну, все життя, насправді. Так, все це життя. Креду, це якщо ти правда, вже потрапив в цю тему, то так, це вже назавжди. Це вже назавжди. Ти ж не можеш завтра сказати так. От я рятую останню тваринку, а от то, що там лежить десь, вже все, я вже все. Таке неможливо. Ти не зможеш просто по-іншому, не зможеш ніяк. Ну, давайте, щоб завершити на позитивному тоні, так? Мені підказали три імені. Фенікс, мандаринка і апельсинка. Розкажіть, так. Хто це? Фенікс – це хлопчик-котик. Він був на запорозькому напрямку. І він жив з братиком. І в зруйнованому будинку, майже зруйнований. І його підгодовували військові. І в один з якийсь страшний момент попав обстріл був, і цей будинок був повністю зруйнований. Його братик, скоріш за все, загинув. А він вийшов сам до військових, благаючи, як він може благати тваринка, по допомогу. У нього були опіки третього ступеню. От. І захисниця військова звернулася з тим, щоб його намагатися врятувати. Спочатку його стабілізували там, а потім перевезли сюди в клініку, і він пройшов довгу реабілітацію, і зараз він вже в родині. Він щасливий і дуже його люблять. Фенікс його не просто так не назвали. Не просто так, бо він відродився майже з попелу. І а мандаринка, апельсинка, хто такі? А це ось я особисто їх в Херсоні витягували. Да. Це дуже два маленьких, руденьких кошенятки. Просто. Вони просто були вдвох самі. Ми побачили оце нявкання, і там не було ніколи. Ми думали, що там десь мамочка буде. Не було мамочки, були тільки ці двоє кошеняток руденьких. Може, там, я не знаю, менше місяця їм на той час було, і дуже в поганому вони були в стані, оченята вже все, я не знаю, це запалені, нічого не бачать, просто так навпомацки вони почули, що до них тянуться. І це у нас саме Костя Свівакота дотягався до них там з тої лодки, там такі акробатичні, дивіться, зараз красавчики. Зараз якраз ми показуємо їх. Там такі акробатичні трюки, аби їх дістати. Але дістали, віддали родини, так? Так, привезли. І вони лікувалися довгенько. Там було в них і
психологічно і трошечки там з харчуванням, там, ну, маленькі кошенята. Зараз вони в родині вже. Абсолютно, абсолютно. Вдвох, задоволені, власні, товсті, сподіваюся, як має бути. Ну, роді кати, це взагалі окремо, так, це щастя. Пані, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Вам, вашим супутникам, які можуть, до речі, стати вашим, а ви пам'ятаєте про QR-код і номер телефону. Я вам дуже дякую за ваш час, а за ту роботу, ну, я взагалі, тут просто подяка неземна. В цій країні ще є люди, які можуть рятувати тварин і боліти серцем за тварин. Значить, нація існує. Значить, цей народ не здолати. От як би це банально не звучало. Ми можемо рятувати не лише людей, ми можемо рятувати і тварин. Будь ласка, донатьте на притулок. Не забувайте, звісно, про армію, це дуже важливо. Ну, ви бачите, ну як не дати трохи шансу отаким чудовим. Ну, Джо трошки він застидався. Втомився і заснув. Я вам дуже дякую. Гостями нашої студії, нагадаю, були Тетяна Гладишева і Олена Садовська, волонтери благодійного фонду «Київські хвостики». QR-код на екрані.